4 місяці стажування та мінімальні пояснення робочих обов'язків. Так Геннадій влаштувався на свою першу офіційну роботу. Хоча інструктаж у страховій компанії проводили досвідченіші колеги, жоден з них не був ознайомлений з посадовою інструкцією щодо прийняття на роботу. Тому працедавець перекрутив ситуацію і залишив весь відділ без роботи та зарплати. Обвинив нас в определенных проблемах, которые вот что-то произошло на предприятии, они потерпели там какие-то убытки. В итоге это не входило в наши обязанности и, возможно, даже и входило, но никто об этом не разъяснял. И поэтому он заставил нас написать заявление об уходе. Анастасія офіційно влаштувалася працювати у банк, де зі зручним графіком займалася оформленням кредиток. Але план роботодавці зумисне заважали виконати, за що в результаті урізали зарплатню. Настя замість обіцяних 1500 за півтора місяці отримала аж 78 гривень. По договору ти повинен був виконати план. Якщо ти не виконуєш план із 5 карток, тоді приходять просто якісь бонуси за кожну картку. Якщо виконуєш, то приходить вже повна зарплатня. Я виконала план, але мені не підтвердили, перекинули на наступний місяць. І замість повної зарплати я отримала 90 гривень, з яких 12 взяв банк комісії за те, що я забрала свою зарплатню в касі. Аби уникнути таких неприємностей, треба дуже уважно читати документи, які підписуєте. Найчастіше працедавці вішають на працівників повну матеріальну відповідальність. Хоча закон чітко передбачає перелік людей, з якими такий договір може бути укладений, наприклад, з бухгалтерами або охоронцями. Якщо ж для працевлаштування це обов'язково, підстрахуйтеся актом приймання передачі цінностей. На момент, коли працівник згідний взяти на себе відповідальність, треба порахувати, чи все є на складі, чи немає зіпсованих матеріалів. Коли буде виявлено, що недостачі немає, можна підписувати договір. Такі випадки в практиці юридичній були, коли людина підписувала договір, але ревізія не проводилася, не рахували залишки товару і потім вішали на працівників відповідальність, недостачу. Між іншим, штрафувати за дрібні порушення вас теж не мають права. За запізнення на роботу, помилки у веденні робочих записів або куріння вам можуть максимум дати догану попередження. Фінансові стягнення за таке незаконні. І у таких випадках можна скаржитись в інспекцію праці і відмовитись сплачувати штраф. Та штрафувати можуть не лише роботодавці. До відповідальності можна притягнути і їх. Проводити перевірки і складати адмінпротоколи має інспекція праці, а штрафи за порушення суттєво зросли. Якщо працівник отримує суму меншу мінімалки, покарання роботодавцю – стягнення у 10 мінімалок, майже 14 тисяч гривень. За несвоєчасну виплату зарплати – штраф понад 4 тисячі. За дрібні порушення трудового законодавства – покарання у розмірі однієї мінімалки. Зарплати. Найсуворіше штрафують за нелегальних працівників та зарплати у конвертах. За неоформлення працівника, якщо це буде встановлено, за приховування повного робочого дня, тобто якщо він працює по факту повний робочий день, або а він оформлений на півставки, так сказати, на роботодавців за кожного працівника може бути накладено штраф у розмірі 30 мінімальних заробітних плат. По теперішнім міркам це десь 40-41 тисяча. Стосовно ж стажування, то воно не може тривати довше 3 місяців, за винятком випадків, узгоджених з профспілками. На робітничих посадах стажуються максимум місяць. Також ця співпраця повинна бути задокументована з укладеним договором зі стажером, відповідним записом у трудовій книзі та оплатою. В іншому випадку роботодавець сплатить штраф як за нелегального працівника.